Серія благодійних футбольних турнірів триває. Про один із них пропоную переглянути наступний відеосюжет. У нашому районі триває благодійний турнір з футболу на підтримку Збройних сил України. Змагання з футболу у рамках цього турніру тривають уже декілька тижнів і мають свої результати. Цей благодійний турнір ми організовуємо вперше. Відбувається вже останній тур групового етапу на стадіоні села Паникуйця групи «Б». До передостаннього туру вже було зібрано більше 75 тисяч гривень. Ну, плюс цього тижня ще щось зберемо, то я думаю, що вже маємо вийти на позначку 100 тисяч, тільки в груповому етапі. Далі буде проходити так, що перші дві команди виходять в вищий кубок, а третє-четверте місця виходять в нижчий кубок. Далі продовжують боротьбу в півфіналах. Цього дня у Паниковиці змагались команди «Січ села Заболиці» та «ФК Олесько» з Буської громади. Сьогодні зібралися самі гарні команди і сам результат говорить про себе, що 4-1. Я думаю, що команди достойні одне одного. Також у групі «Б» на стадіоні села Паниковиця змагались команди «Бугун» міста Броди та «ФК Топорів». В цей момент на стадіоні селища міського типу «Красне» також тривала футбольна боротьба у групі «А». Змагались футболісти з населених пунктів колишнього Буського району. Перших два тури групи «Б» проходили в Заболицях. Це було вирішено організаторами турніру, тому що деякі стадіони ще були після весняної пори не готові. У нас був в Заболицях стадіон найбільш готовий до прийняття змагань. Потім третій тур, деякі матчі відбувалися в Паниковиці. Четвертий тур відбувається теж в Заболицях і п'ятий тур в Паниковиці. Ну, почергово, група «Б» переважно матч відбувається в Заболицях і Паниковиці. Це вирішено організаторами змагань. Такі ініціативи дуже корисні, адже і футболісти мають можливість не втратити спортивну форму, і допомога Збройним силам України зайвою не буде. Такий нелегкий час для нашої країни потрібно працювати найбільш ефективніше. Ну, я вважаю, що ми перевершили свої можливості. Ми думали, що буде менше і менше люди будуть долучатися, але так як це футбол і вболівальники приходять, приносять хто скільки може, по пару гривень. Хто більше може дати, то дає побільше. Але ну, я вважаю, що це ми перевершили свої можливості, те, що ми могли зібрати. І хоч матч благодійний, перемогу мріє здобути кожна команда. В спорті за рахунок завжди важливий, бо втрачається спортивний інтерес, я так вважаю. Організаторами турніру ще до початку було вирішено, що кожна команда кожного туру робить внесок 1000 гривень кожного туру. Тобто порахувати, що кожна команда зробила протягом турів вже внесок 5000, кожна команда. Ну і також ми заздалегідь було домовлено, що в кінці турніру, для того, щоб купити якісь символічні, це не будуть якісь там грандіозні нагороди, символічні, що команди приймали участь в якомусь такому турнірі, це будуть невеличкі там кубки, просто на пам'ять учасникам, що вони приймали участь в такому часі. Я думаю, що війна мене, ми переможемо, але пам'ять повинна залишитися, щоб проводилися такі змагання. Отож, за підсумками змагань останнього туру було зібрано 10 тисяч гривень, які передали на придбання автомобіля для наших земляків, які воюють на передовій. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».